Вітаю, вітаю. Доброго дня тим, хто доєднався, тим, хто буде дивитися, тим, хто залишає коментарі, та тим, хто залишає реакції. А також, як то кажуть, дає енергію в Соніка стрім. Тому сьогодні в нас, як ви бачите, Хуман з нікнеймом Сімонс. Сімонс і хтось аля легенда. Фокус грає за орка. А мапа. Мапа Twistle Middles. Зразу Фудман такий діловий виходить. І ми починаємо коментувати серйозну гру. Як ви бачите, зривається зразу архімах, і що він робить? На! Фудмана відманює, щоб не був від Галема навичка, можна сказати, бо камінець. В Юніті все дуже важливо, але Блейд мчиться на швидкості, скорості, на вінковолки і побачив фокус зразу. Спробує щось тут зробити, але ця фіча з відманкою Голема, це просто супер. Немає мани, немає камінця, і ви бачите, мінус Футман, можливо ще зробить мінус. Грюнд Пезант, він такий, знайомство, плюс 25, може ще раз, фокус не відпускає, але я підкрився, закрився. І є прохід? Ні, закриття, є у Сімонса закриття, тут є одна нора, о, Хуманса зразу зачекав, ви такий, я пішов до тебе на базу, куди ти застряв, по-моєму, можливо було отут обійти, але ні, він такий, я йду до тебе, тут що є, от друга, третя нора від фокуса, є прохід, є будівля, є 60 по експіренсу, і Хуман такий, ні, давай, Water Elemental, Блейд бігає, шукає, тут ще підтягується Фудман, тут є, Т2 поки що немає, але дефенс є, диви, чого робить, зразу міць нападає, мінус... Одна нарешті відсоткова, але бачите, орк зробив гарну тему, заблокував двох елей. І це було дуже цікавий момент був, тому що не зайшов в Water Elementar, і він засевів 100% другу ногу, але третю втратив. Бачите, як вона добре дає, зараз мінус шоп, тут стоїть Грюнд, чекається, база йде. База від Хума, він нічого не соромиться. Хумен такий відвертий. Ну що, ми прийшли, відмінили тебе третю ногу, а що це таке? Ну що це таке, що ти будеш з цим робити? А? Підуй-ка, я побудую базу, ти там бігай, тут ліс у нас є, таварка нам не потрібна для Хума, і такий. Я підходжу зараз, плюс 25 поінтів, і так. Пезант пішов. Гарно, це нагадую, 75 голди, 25 поінтів для Блейда, і ферму зараз ніхто не будує. Блейд, чуйка у Блейда, він все знає, що куди, третій архімах випадає, це клетка of nobility. І третій архімах буде, да близько, о, зараз буде Блейд другий, дефенс є, так, Блейд другий, архімах третій, мінус Фудман, мінус Пезант, ні, Фудман ще виживає, мінус другий Пезант, такий бляки, і Фудмана. Мінус третій Пезант, можливо, Грюнд тут стоїть, добрий колок. Мінус Фудман на 90, мінус Пезант ще, дивиться на цю міць. Просто міць, мінус Пезант, є Віндволк, що тут у нас? Два фута, є Грюнд, є добрий пуш від Хумана на базу того орка. І ще мінус хто? Пезант пішов. Оце юніт кілс від Блейдмастера. Грюнд стоїть, фути тут з дефенс таки вітаються. Але по дереву в нього таке 38 у орка, Хуман такий, та да, що він добили третій левел, побудуємо таверку, тільки на базу, тут все. Вирішив. Що? Де взяти третій левел такий? Дерева не вистачає, трохи вийшов Shadowhunter другий. Shadowhunter другий орка. І третій левел зараз за рахунок кого? Так. Дивіться на цього красавця. Доріл Мега
Мегатрон. Ні, мегафон. Мегафон. Мегафонт. Мегафонт. Доріл. Доріл. Підходи. Доріл мегафонт. Тут в нас Зулкіз і Йошура. Це назви героїв, інколи випадає дуже. Буває цікаво, є дефенс, є добрий вхід, як ви бачите. Мінус буде буро, просто дивиться на цих футів. Блейд літає, але стандартно, бо хочеться назвати все ж таки Архімаг, Шадохантер та Блейдмастер. Добре. Одна нара є, друга, просто дивиться. Мінус Грюнд зараз повертається. Ух, який пуш. Грюнд, welcome to Блейд другого, Шадохантер другого, є Хелінг, є, фути падають, але він стоїть, просто треля, як вони навалюють, мінус за рюнд, він пробивається до нори, що буде робити, він буде фута, що тут, вони відходять, вирішив відпустити, Шадохантер другий левел, Блейдмастер другий левел, ще мінус за рюнд, може застряє, ні, він виходить, яка міць від хума, трохи орки застряг, бачите, зараз відправив. Пеонів знов працювати на голду та ліс, але Архімаг близиться вже трохи потрохи до четвертого. І зразу тут дивиться, що тут відбувається. Незрозуміла позиція, експозиція, екранізація файту 5 футів, 5 в 5 робиться. Мабуть, буде ТП від Архімага, але це ці хлоп'ята. Є 4 фута залишається. Архімаг дає підходи, так буде четвертий. Ну, одного втратив, але взяв гарний кріпінг. Блейд 2-2, там і Шадохантер 2, тут Фудман стоїть, одна таверка. Додав таверку на базу. Непогано. Блейдмастер бере третій левел, Шадохантер другого досі, але вже близько, Блейдмастер такий, я пішов, в мене не вистачає, добре. Архімаг четвертого левла бере Invisibility. Шадохантер близиться вже до третього. Типа хід Блейд бігає, нічого немає, бігає. Гарно, чому не цю брав, але мабуть... Розумів, що може, знову є прохід. Нара, немає бетону до сих пор від орка. Орка, це дуже така прикра помилка, мабуть, тому що він знову йде. Вирішив втратити всіх путів. Тут тим часом все побачив, стає invisible, диспела немає, він блокує дуже гарно блок. Дуже гарно, просто місце не блок. З іншого боку. Побачили, що там. Втратив двох футів, два вирішили, дійти, блядь, стоїть, не дає, ману не став юзал, є, виклик під Invisible, і відміна другого експансіона від ОРК на одну мить, але 33. Не дуже багато у РК ресурсів, тим часом у Хумана вже будується Т3, відбудовується Маутін Кінг, і орк тепер мусить стояти та захищати свій другий експансіон, що не дійшов, і Блейдом ловити Архімага. Ніхто, як ви бачите, не купив бути Boost of Speed, бути взуття швидкості, можна так сказати. І зараз Блейдмастер може, так, добре, супер, збили в нього ману, і він не може заюзати від волк. Чекав, чого не купили взуття швидкості? Дуже незрозуміло, такий гарний артефакт насправді, але не... Блейдмастер він, щоб бігати його, тут дуже багато таверок, 400, стоїть пизан, тут 3. Захищає головну базу краще, ніж за другу, зразу виходить МК, дає болт, знайомство, Архімагати спробує взяти 5-й левел. Є тут стоять, бачите, він стоїть дефенсою, і Шадохантер також буде брати 4-й. По ресурсам трохи. Рівняються, але у Хума 1000 голди, а у Орка сотня.
МК бігає, кидає болти, Блейд там спробує щось надігнати і незрозуміло артефакт випадає. Ну, став і така тема, серйозно. Гравці, коли юзи, це дуже цікава тема. Бачите, закупає стафи. Стафи, як я пам'ятаю, вже тепер не один, а два продаються в шопі, якщо це правильно пам'ятаю. Раніше було один на один шоп, тому треба йти в інше. Тепер, по-моєму, два можна купити в одному, якщо правильно. Але це не точно. В реплеї цього не побачиш, мабуть. Добре. Є кріпінг, запрацювала база, він поставив поки що. Виняв лісоруба, шредера. І дуже швидко спробує знайти. Трохи не встигає Блейд, але близько спробує його зловити. Т3 пішло, буде мазгейфони. Мазгейфони від Сіманса. Від Сіманса, від Хума, від Хума. І Shadowhunter 4, у нього непогані артефакти, але 4-2 у Хума. Є прохід, там трохи дерів, там є буров, так, буров є, бетон вже є, все є. Є бістіарі, другий бістіар добудовується, зараз вийде паладин, буде захід, буде ТП, ніху. Мен такий думає, буде, буде. Пішов двіж. Варкрафтерський двіж, є мінус шоп, є ТП. Ні, ну там два стафи насправді є. Два стафи є, але вирішив зробити ТП. Не знаю навіщо, там два стафи було, там, якщо МК не працював, архімага він таке, мабуть, все ж таки працював. Але вейплей цього не видно. Це перезаряджалось чи ні? Стафи. Добре. Це побачили? Грифони. Грифони є. Там є. Бетон є. То є добре. І тут у нас топ з'являється. Алхімік додається від арка. Цікаво, пішла ще. Додаткова база. Додаткова база від Хума. Але. О, дуже гарно. Бігає усі стейшени, забирає орк. Тут футман прийшов там. Якщо б додати трохи саперів звідси, то мабуть, але. Така теж тема. Стоїть футман, дефенс не робить. Стейшени беруться, чи може на острівець. Стоїть у всіх постав, взяв ТП. 52 на 59. Один дефенс, є, пішли камікадзе. Батки, можна сказати. Є, пішов вихід, то ще гарно даст. То поки баток немає, є дефенс. Підходить Грюн, там є перший пезент, пішов файт. Є там. Дає і зразу. Ну, а ні, дивиться. Відстоює. Стоїть дефенс, іде ще одна база. Можливо, ще побудує, але ні, батки. Бет Рейдер. Треба багато додавати. Грейдів на Грифона Рейдерса. Є 1-2 в них. І пішов файт. Є 3 батки. Бетрейдера. А тут просто рейдер. Грифон рейдер. Ого, МК зараз третій. Пішов файт. Цікаво, а сайленс можна на баток накинути, щоб вони не поїхали нікуди? Пішов файт. Сайленс можливо чи ні? Ооо. Мінус усі. Заюзав венволку, встиг. І тут мінус усе. Добре підсвітив його орк. Хуман зробив ТП, не побачив базу. 4 таверки, то є мінус, але тут 2 грейди, хочу зауважити. 2 грейди до таверок. Треба заюзати весь спел. Не перекидую, бачите, це дуже важливий момент. Я зараз перекинув. Усю ману з Блейда, до речі, було б непогано, щоб він не бігав. І швидесенько брати героїв. Побачив Сімон. Що орк готовий, він додав бестіарів, в нього вже їх 3. 3 бестіарія, як ви бачите. І міцно їх будує, 57-66. Встигає також взяти непогані стейшени, Хуман і 1-2 по грейдам поки що.
Орки поки не роблять грейди, як ви бачите, не на атаку, не на броню, поки що немає, а гра вже 16 хвилин йде, і орк спробує встигнути, мабуть не встигає. Так, 3-2, 4-3-2, тут 4-4-2, треба робити дуже швидко ТП, або зробити мінус рейда швидесенько. Ну чого він посоромився? Є стамп другого, ну немає сенсу зараз поки робити файт якийсь. Поки немає сенсу, є броня на максимальна, плюс 8, роби. Є сайленс, ні, сайленс тільки на... І відходить, вирішив відійти, але тут ще залишилась одна стейшена, її треба брати або стрілець, або... якусь додаткову стейшен, тому що голда вже залишається небагато. Додав тут трохи таварок ще, і орк займає додаткову станцію, як ви бачите. Не став він, але... Ну, треба лікувати паладіна за рахунок хуманського стафа, який дуже непоганий. Тут чекає грюнт, тут залишилось ще і трохи на шопі, і трохи маленьких станцій, щоб набити паладіна третім левелом. Алхімік майже також третього, тому але Shadowhunter п'ятого, і в нього на максимальний левел прокачан хелінг, тому буде непогано. Архімаг п'ятого, МК третього, ну дуже близький герой, але тут Блейдмастер четвертого. В нього два рази Windwalk і Critical Strike додан. Треба брати так. Зараз візьме, побачив стейшн, буде робити, мабуть, налом, але таварок багато і два гриди є. Є паладін третього, ОПД-антенна навіть непоганий. Треба щось робити, дуже багато, так, усе поюзав. Пішов налом, буде заходити, мінус таварка. Треба заставити усю ману від Блейда або Алхіміка, так, є добре. Чи буде ТП, незрозуміло. Без Алхіміка, Shadowhunter також без мани залишається. 40-45 мани, є ще мінус таверка. Є ТП. Зараз орк має тут відійти. Чому не додає кнайтів, трохи незрозуміло. Треба зразу розводити, не встигає, чи буде хелінги. Залишилось зовсім нічого. Два Гріфони. Один Гріфон, Блейдмастер. Ну, кнайтіп, можливо, зараз буде мінус алхімік, якщо він може відійти в інвізибл. Не став мінус алхімік, мінус рейдера відпускає. Хелінг пішов. І ліміт став плюс-мінус 50. 54 у хума, 52 у орка. Дається у орка додаткова база, можливо щось дати. Є паладін третього. Перша аура там. Добре. Достає трохи юнітів, там хелінг у паладіна другого. Можливо полікуватися, так, достав. Ще щось можна, ні, клапа, на жаль, немає. Знов хелінг, відступає. Мінус рейдер, достає, відпускає. Ні, поки не достає, хоче дістати і грюнта, і Спіріт Волкера, непогано. Чи є, так є, Спіріт Волкер мінус. 44 на 66, але орк додав базу. І хума туди може зараз пухатися, або ні, трохи не зрозуміло. І вирішив іти на головну базу. Ну, я не знаю. Якщо тут два бістяри, мені ж то, мабуть, було добре, але все. В цьому немає сенсу, тому що орк додав все ж таки у орка на одну базу більш, ніж у хума. Хуму треба тут, мабуть, зробити щось. Так, закінчується. Галдан майже на головній базі. І йде далі. Є захід. Орк повертається. Зараз буде файт, зразу ви. Ну, немає, мабуть, сенсу, там є хелінг у паладіна, є мінус батка, МК 4, знову буде хелінг, ну, і є. Блейдмастера є стамп, є прохід, дуже непоганий вхід
Треба хелінг, так хелінг, три хелінга в архімага, є врив, є знову болт в блейдмастера, буде хелінг, є інвулка, він не зробив. Але зробив один, зараз закінчиться, може ще один робить, зараз є відбиття, Сіменс дає і залишається на головній базі, дивіться, що він робить. Саймонс, мабуть, це ж таки краще буде. Хуман залишається і вирішив обити мінус базу. Додає орк ще один бестіар, але два, як я казав, дуже важливо їх відмінити, він відміняє, але... Так, тут додається... Спробується, якщо головну зараз поб'є, буде вже непогано, орк це розуміє, спробує піддефенсити, знову спробує в архімага зробити, але паладин третього левела, це просто, як він хілить, 74, ще один, так, вилікуваємо, можливо буде мінус шоту, хантер, і Хумен робить пробиття, і перемагає цей гейм. Дуже важливі тут аспекти були, навіть попри те, що у орка стало на одну базу більше, ніж у Хума, і він добуття, а у Хума закінчився вже. Закінчилась головна база Gold, і він спробував перейти, але тут була таврика з бетоном, але вирішальний момент, що Хума не почав розпилятися і пішов просто на головну базу, щоб спробувати щось відмінити, і це йому вдалося. І якось так. Дякую, що були зі мною. Та до нових відео від Соніка.